Что, снимаем? Да. Ой, блин, щось сонце фігачить так, що я щурюсь. Ладно, то фігня. Надо мною ржать будуть, можливо, хтось. Знімаємо біля машини, яка, ну, не зовсім ідеальна. Тобто, щоб було зрозуміло, це мені особисто кидається до погляду оцей зазор. Якщо побачите, то тут він здоровий, а тут він маленький. Друзі, всім привіт! Іноді бувають в житті обставини, ти збираєш інформацію про якісь автомобілі, наче вже є якесь бажання придбати цю машину. І вона вже настільки часто появляється в зоні вашої уваги, от, наприклад, там, хочете ви собі Volvo, і бачите, там Volvo поїхав, там Volvo поїхав, там Volvo поїхав, але по якимось причинам ви зараз не можете купити собі такий автомобіль, або він для вас трошки... не можете поки що собі його дозволити, або є якісь інші витрати, є безліч різних варіантів, чому ні. А от іноді буває таке, що на Авторія з'являється така класна солоденька пропозиція, що по ціні вона нормальна, вона не понизу ринку, але вона класна. Вона мінімальна по пробігу, вона офіційна. І машина майже не ушкоджена, і про кожний сколік сам замовник продавець розповідає, де там що є, які недоліки в цьому автомобілі. І все, ну, начебто, занадто ідеально. І в нашій практиці, в нашому досвіді, дійсно є дуже багато таких варіантів, коли ми дивимося автомобіль понизу ринку, і він абсолютно нормальний. Але тут треба зробити легесеньку похибку на те, що ми дивимося в середньому 30 автомобілів в день. І декілька раз в місяць таке попадається. Тобто відсоток, він дуже маленький, але він є. І ось людина, що хоче собі купити такий автомобіль, розуміє, що дуже класна пропозиція, дуже привабливо. І з нашої точки зору, я хочу сказати, з точки зору нашого досвіду, таку пропозицію треба дивитися, якщо не в 5, то в 7 раз ретельніше, ніж звичайний автомобіль. І зараз розкажу чому. Традиційно розповім трошечки про саме замовлення. Ми маємо Volkswagen Golf, Golf 7-го покоління, він 16-го року, він, увага, має 20 тисяч кілометрів. Чому це важливо? Ми зараз, я до цього повернусь, машина має 14 700 доларів цінник, і все б начебто не цього. А для мене це тупа аномалія, це таке ціна на грані абсурду. Чому? Тому що це офіційний автомобіль. Найближча Америка, про всяк випадок, це з пробігом 50 тисяч, і це біток. Ну, а далі це дно, там по фотографії видно, що машина дуже печально, дуже погано, як отут у нас ряд машин стоїть в таких калечених состояннях, і ми вже розуміємо, що то от саме така історія. А тут все превосходно, все перфектно. Тобто машина ідеальна, ми ж її сразу, кар, вертикал, їхні джерела, нема ніде нічого, от просто білий шум. Так, іноді таке буває. Офіційний сервіс нам показує те, що машина з 16-го року виїхала, продалась предпродажна підготовка, потім вона заїхала на перший ТО в 17-му році, і далі все, такий білий шум. Ну, начебто, знаєте, машина десь встала і довго стояла, незрозуміло, де вона взагалі була. Так дійсно іноді буває. Отут от хлопці вам залишать десь посилання на історію, яка у нас була схожа. Машина дуже довго стояла, і це дійсно був її рідний пробіг, і все класно. Можливо, це така сама історія. Ну, принаймні, щось такого, щоб відштовхувало автомобілів, щоб ми на стадії огляду з'ясували, що щось не так? Ні. І продавець розповідає про всякі недоліки, там цятка, там коцка, там десь поцарапав. Ну, все виглядає просто шикарно, це просто подарок судьби. Тому терміново резервуємо цей автомобіль і їдемо його оглядати. Добрий день, починаємо огляд нашого автомобіля, значить перевіримо, що там у нас по даху, і далі підемо далі. Значить, тут дах у нас 121. 113 тут все ок. Є трошечки у нас ось царапіна. Це, так я розумію, зрізали скло вітрове, але зараз перепровіримо. Ну, але така царапіна дуже від лески схожа. Полочка у нас верхня не пробита. Тут все окей. По склу вітровому, то ні Пілкінгтон, оригінал, але може оригінали ставили, не знаю. Ну, коротше, тут є ось такий нюанс. Хоча це могли обрізати цю плівку і різанути. Ну, все може бути. Стійка сама у нас заклеєна плівкою. 95, 150, да, 160 мікрон плівка стандартна, нічого зайвого, все як треба. Тут плівка стоїть на місці, трошечки так куцо її підрізали, без, не завертали її під низ туди, під молдинги. 103, 115, тут у нас все окей.
Далі тут окей, по фарбі трошки відрізняється переднє крило, фарбувалося, сразу видно. Тут у нас позаклеювали, стійка ціла, тут нічого, ніяких зауважень немає в мене. Передня дверка знімалася, петлі у нас не кручені, і тут у нас петля не кручена, і від стійки не відключалась. Тобто для ремонту просто знімали з завісів дверку і десь у стороні вона у них лежала. Ось що тут цікавого, клеє нас оцей ущільнювач пластиковий, оце видно, чорний пластик, підклеювали його, пасок безпеки, ось видно, що він стріляв, це його відновили рідний. До речі, стеля в нас теж тут її знімали, видно, що ковиряли, і я думаю, можливо, її міняли. Так, стелю, да, теж знімали, зараз дивимося далі. Так, значить, ми зняли, торпеда в нас мінялася, зразу видно, що тут все знімалося, і в нас відсутня подушка безпеки, тобто торпеда в нас оригінальна, пуста ніша під подушку, тобто її немає, навіть проводів ніяких немає. Тобто торпеда оригінальна, подушки нема. Тут все працює, з цього боку все нормально. Ручка в нас, в принципі, в нормальному стані, без зауважень. 395. Воно фарбоване, так розумію, ремонтоване. Рідне крило, скоріш за все, зараз подивимося. Або беушне. Ось видно, тут не дуже якісно оброблено. Капот у нас теж трошечки не в зазорі. Видно бруд, він теж фарбований. До речі, по зазору тут... Ось тут цей кант, видно, що вишпакльовувався, трошки перешпаклювали його. Нема такий радіус скруглення дуже великий. 330, 300, 349, 210, 175. З цього боку просто фарбований, з того боку трошечки підрихтували його. Зазор, в принципі, непоганий. Фара у нас по зазорах окей. Бампер у нас, видно, що теж ремонтований. Трошечки провисає, трошки отут. Видно, неякісно його обробили. Вон шпаклівка прямо видніється, просіла. Фара не тече, не потіє. Трошечки є царапінки такі невеличкі. Ось це, як я розумію, міряли, знімали, ставили, трошки такі різнонаправлені. Або зимою шкребком її відчищали. З цього боку теж все нормально. По зазору все рівненько. Радар стоїть, тут у нас все в нормі. З цього боку фара у нас такий же стан, теж зацарапана. Всередині вона була, там якийсь нальот всередини. Підпотівала, можливо, колись. Можливо, перепаковували, бо он всередині видно, як... Якась потертість є. Те ж саме провисає вниз бампер, і він ремонтований з цього краю. Крило теж рихтоване. 600, тут нормально підрихтували його. Краєчок. 400, 600, 400, 400. Теж поклівочка чуть проступає вже. Зазор по крилу, в принципі, нормально, наче непоганий. Ось тут крило трошечки... Запавши з цього боку, неякісне фарбування, шпаклівка попросідала. В принципі, торчик профарбували, але шпаклівку не затерли якісно трошечки. Ну, нічого страшного. Головне, що лаком закрили, немає туди доступу кислороду. Дверка у нас вже рідна заводська, поріг у нас 109, тут вже рідний поріг. Так, тут все рідненьке, воно не фарбувалося тут. До речі, говорячи про аномалії, є дуже класний автомобіль. От дивіться, Passat 2007 року. І машина... Заявлена має 292 тисячі кілометрів пробігу. Про всяк випадок копіюємо ВІН-код і йдемо перевіряти на сервіс Car Vertical. Про всяк випадок я скажу, що внизу буде посилання. Натиснув на яке, ви отримаєте 20% знижку. Або ось вам промокод від нашої компанії для вас з дисконтом в 20%. І давайте подивимося, що було з цим автомобілем. Одометр та дійсно показує, що на початку 23-го року машина мала 292 тисячі кілометрів. Це до того, що цей Passat мохнатого 2007 року машині вже 15 років, і машина має лише дійсно 300 тисяч кілометрів пробігу. Але вона ж також має 4 ДТП. Ну, типа, начебто, нічого страшного. Отак от дивися, 60 тисяч гривень, там від 200 до 400, кругом бігом. Мінімум на п'ятнашку у неї останніх три було ремонта за 4 останніх роки, три ремонта на 15 тисяч доларів. А машину зараз продають за 7. І, чесно кажучи, цінник 7 – це овер до хіра. Нагадую, що цю історію ми з'ясували завдяки сервісу Car Vertical. Внизу буде посилання на цей сервіс. Нажимаєте на посилання – вже автоматично отримуєте 20% знижку. Або ось вам промокод 1авто. І там ви зможете з'ясувати, чи був цей автомобіль в ДТП, чи продавався він на різних аукціонах,
Якщо продавався, то, можливо, будуть і фотографії. І це сервіс не лише для американського автопрому, як то кажуть. Car Vertical бачить лише Америку. Ніхура. Європу він також бачить. Ось вам приклад того, що цей автомобіль дійсно має 292 тисячі кілометрів пробігу. І особисто для мене це аномалія, тому що я, чесно кажучи, думав, що там буде півмільйона. А там, по факту, всього лиш навсього 4 ДТП. Ну, тут це все знімалося, воно трошечки висить, тому що це мінялося. О, тут мотор всередині був. Ось щит переламаний, ось він шпаклювався. Ця ремінь у нас теж ось стріляв. Машина, вона, ну, людина не була пристегнута. Так, що тут у нас? Там, де номерна планка у нас, її, ну, цю пофарбували, підсилювач, да, планка, кріплення крила. Вона була ремонтована, двигун знімався. Отам двигун доставав, аж туди він пошкоджено все це. АБС, он теж кріплення кронштейну АБС. Зараз глянемо. Ні, ну так наче непогано. Стакан у нас сам тут окей. Ну тут пофарбували, ось видно, що тут регулювали. Капот знімався, це зрозуміло. Ну тут все теж регулювалось. Стакан, ну-ка, стакан, стакан, стакан. Ну це на заводський герметик. Далі фара, ну тут вона, тут ніби ціла заводська. 58 лонжерон, ну це змінений, до речі, я думаю, скоріш за все. По двигуну, ну двигун, тут болтів не вистачає. У мотор сам всередину не лізли, тут все окей. Пластик цей весь замінили, як я бачу. Так наче виглядає непогано, але тут масла трошки вистачає. 82, ну тут маси теж, ну фарбований лонжерон, це 100%. І десь він або мінявся, або ремонтувався. Далі, з цього боку, тут у нас що теж фарбовано. Видно, що підфарбували, ось о, сліди фарби, оце все фарбоване. Тут у нас ось ось де підшпакльовували, це все стріляло. Тут все регулювали, ось о, видно стакан. Це ось роблено, це ось на заводський вже герметик. Ну, планки тут мінялися. Да, щит теж фарбувався, ремонтувався. Немає заглушки отакої. Обшивка у нас тут, в принципі, трошки переламана. Болтаються оці провода, кліпси не повстановлювали, вони просто у воздусі висять. Це БУшний фільтр, корпус. Генератор знімався, мінявся. Ну, колектор мінявся теж. Цей пластиковий ЄГРовський. Ось, не на місці. Трубки погнуті, вони повинні ось тут кріпитися, вони вигнуті, вони не можуть триматися. Це все ось у воздусі висить. Починаємо огляд автомобіля на СТ. Значить, по ній посередині зразу звідси підемо. Стакани ремонтовані, фарбовані. Шви не заводські. Отут все теж було обірвано. Тут у нас з цього боку. Тут все окей, по задку тут запитань немає. Зараз піднімуть і більш детально подивимося. Далі, тут у нас що? Тут така сама ситуація. Все ломано. Тут зауважень взагалі ніяких немає, все стоїть на місцях. Тут все окей, лонжерончики цілі. Це ось погнутий у нас кронштейн, треба його вирівняти. Підвіска тут регулювалась недавно, амортизатор сухий, нормальний. Тут теж сухий, нормальний, тут без зауважень. Тут окей, окей. Тут нормально, тут по підвісці нормально, видно, що вона стояла на роботі, ось тут загиналося все. Пластик на місці, тут це все знімалося, опускалося. І ось ось ще у нас на лапах стояло, по порогам тут, в принципі, нормально. Трошки потерте, але, в принципі, не до металу. БУшна тяга стоїть, вона вся з БУшки зібрана, ось місце, де варився лонжерон. Балка знімалася. Коробка перероблялася, ну, після ремонту була. Ну, лонжерон тут, да, це новенький він стоїть, пофарбований. І з цього боку теж він новенький. Ну, тут розбиралося, двигун перепаковувався під дон. Да, це знімалося. Немає в нас ось. Турбіна нова. Відірвана, а? Турбіна нова стоїть. Да. Турбіна тут нова стоїть, я зверху бачу, да. Ремінь тут такий. Радіатори замінені всі тут стоять. Підсилювач замінений, передня частина двигуна, так, ну коробка, да, тут все розбиралося, тут все нормально, покон і піддон знімався середній теж, да, низ весь розбирався, тут все мазалось, там он, ось о, місце теж. У нас на каналі є дуже багато людей, що не розуміють, що такі наслідки від ДТП. Я зараз спробую розповісти. Тут удар був такої сили, що двигун
зірвало з кріплень і зажало в щит моторного відсіка настільки, що його прийшлось рихтувати. І відрихтувати його не вийшло дуже класно і дуже якісно. Про що слідкують сліди під приборною панелью, ви самі це все бачили. Але це ще не все. Ремонт самого двигуна, увага, 20 тисяч було автомобілю. Але ми розуміємо, що пастіль розпридвала, вона вже міняна. Турбіна стоїть з розборки. Мотор забирали так, що декілька болтів зверху не вистачає, знизу поддон міняний, і там також не вистачає болтів. І це все ззовні, там вже можна тупо взяти і побачити. Ви представляєте, що там всередині зроблено з цього мотора? Та хрін з ним, з цим мотором. Ми розуміємо, що там проводка, вона причеплена на свої міста лише іноді і не покріпленням. Всі трубки, от, наприклад, кондиціонера паливний, їх не відновили, їх так вирівняли, аби вони там висіли, щоб вони там були хоча б номінально. І це все ще не все. Лонжерон лівий, він, напевно, був в такому жахливому стані, що його прийшлось варити з іншого автомобіля. Тепер дивимося на автомобіль знизу. Ми розуміємо, що там вся підвіска, ну окей, на 80%, вона стоїть з різних автомобілів і з розборок. Таке враження, знаєте, от приїхали на розборку. Так, що у вас є там подешевше на 7-й Гольф? Оце. Це вже викидувати збирались. Не треба, давайте сюди. І оце взяли, все поставили так, щоб вона просто не розвалилася. Але і чесно, це ще не все. Тому що коробка, вона зібрана з двох різних шматків. І це також видно. Стаканів там нема. Ну, тобто вони є, номінально вони присутні, бо повинна ходова в щось впиратися. Але вони настільки ріхтовані, що ви їдете, попадаєте в десь якусь плюс-мінус середню ямку, розумієте, що у вас іде знову удар в стакан, десь там воно вирівнюється по-іншому, тому що крепості матеріалу вже нема, метала, окей, якщо хочете. І вам знову прийдеться їхати на розвал. Але і це ще не все. Пам'ятаєте, у автомобіля зазначений пробег в 20 тисяч кілометрів. Але якщо подивитися в різні блоки, от, наприклад, АБС, ми розуміємо, що там же він з автомобіля, що має 100 тисяч кілометрів. Чому я так кажу? Тому що ну, машина вся 20 тисяч. Припустимо, що цей блок поставили з іншого автомобіля. Окей, нічого страшного, блок АБС поставили. Але в інших блоках також. Приблизно плюс-мінус біля 100 тисяч кілометрів пробігу. І, тобто, пробігу нема, ми розуміємо, що машина цей Франкенштейн, собрана хір побіді з чого, вона небезпечна, вона дуже часто може міняти свій розвал сходження, тому що вона може попадати в ями, і щастя для замовника далі такого не буде. Я це все розповідаю до того, що дійсно, різні бувають ДТП на дорогах. От дійсно, бувають. І буває таке, що автомобілі відновлюють, але щоб відновлювали аж отак, настільки погано, у нас вже дуже давно не було на каналі такого трешняка. Ну, тому що ми заздалегідь, зазвичай такі історії все бачимо ще на етапі огляду. Але, як би там не було, у нас є дуже класні хакери в країні. До речі, у нас в державі зародилось піратство, тому десь щось потереть якусь інформацію за невеликі кошти, зараз робиться легесенько. І тому такі пропозиції, вони час від часу появляються. Вони не часто бувають, але бувають. І такі пропозиції треба дивитися більш ретельно. І я вам, в принципі, сьогодні показав, чому саме. Бо якщо поїде людина дивитися на такий автомобіль, у якої горять глаза, я собі хватив Христа за бороду, в такому психологічному стані ви більшості навіть не звернете увагу на ломаний щит моторного відсіка і на крівовісящу проводку. Ай, да, блін, зрозуміло, тут був легенький удар. Я це все потім поправлю, або буде вона їздити на стяжках. І всього іншого людина, що хоче купити щастя, цього не побачить. Тому ця історія, вона дуже важлива. Можливо, я помиляюсь, але малоймовірно. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Чи, можливо, у ваших друзів була приблизно така сама історія, або якась інша, ще більш гірша. Нам дуже цікаво, особисто я читаю коментарі. Ну, у мене, напевно, сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах. Якщо вам потрібен автомобіль, ви знаєте, що робити. Внизу у нас є контакти, де зазначені наші номери телефонів. І нагадаю, що спілкування у нас абсолютно безкоштовно. І дуже багато автомобілів ми зарізаємо ще просто на етапі огляду. Все, пока, бо можу я спілкуватися ще насправді дуже-дуже довго. І отут історія організації лише тільки зачіпи, я можу тут ще спілкуватися до утра. До речі, про це можна взагалі окремий випуск зробити.